Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини середи 20 вересня, і сьогодні у випуску ви побачите. В Шатрищах два роки не було медичного працівника. З початку вересня в селі працює нова медична сестра. Земляки збирають підписи під петицію про присвоєння звання Героя України загиблому військовому села Шатрища Геннадію Дурманову. Пенсіонер Шостки отруївся грибами, які зібрав в лісі на околиці Білиці. Після двох років без фельдшера в Шатрищах працевлаштувалась нова медсестра. Жителів села обслуговує Діана Романова, яка нещодавно закінчила навчання та переїхала в Шатрище з міста Шостка. Про особливості роботи в сільській місцевості медпрацівник розповіла кореспондентам Ямпільського інформаційного агентства. В селі Шатрище майже два роки не було власного фельдшера. Попередній медпрацівник звільнився ще перед війною, і більше 300 мешканців села залишились без необхідної допомоги, розповідає мешканка села Світлана Денисенко. Плохо жили, обратиться некуди. Доїхати теж не кожен зуміє до Ямполя доїхати. Треба нанімати машини. За машини треба платити, за все треба платити. Все, у мене батько болів довго, і були ж фельдшера, і давлення мірити, і все. І муж, він раз за разом, то падає давлення, то повишається, то усяк. Усяк буває. Фельдшер, звісно, треба. Чого ж не треба фельдшер? Я думаю, що в кожному селі навіть він треба. Не то, що в одному нашому. Тоді добре, і зубний технік був, вони дивіться, приїжджали з Ямполя сюди, і молодець, село було. Зараз, звісно, вже набагато плохо, ну що ж зробиш. То і так добре, що хоч що є. Страждала без медичного працівника в селі і Тетяна Синишина. Пенсіонерка розповідає, що швидка допомога не завжди вчасно доїжджає до жителів села Шатрище. Тяжко дуже без фельдшера обходились. Людей у нас багато, село розкидане. Ще людей так чимало в селі. Але без фельдшера то дуже було тяжко. Я сама знаю по собі, я хворію трохи, маю такі проблеми з ногами. Скору то не дозвешся, мені таке було, що визвала скорою, так вони мерти можна було скоріше, як вони приїхали. Може, куди скоро і виїжджає швидко, ну до мене не приїхала скоро так швидко. Саме тому, коли в Шатрище приїхала молода медсестра, пані Тетяна з радістю прихистила її у власному будинку. Просили, забереш, заберу. Я сама живу, всі пороз'їжджалися, нема нікого коло мене. Та й таке. А так добре, що в селі зараз вже прислали медика. Давно треба було. Не доріг, ні медика. А село існує, і ще живе. Ну що ж, так і тримаємось. З 1 вересня медичною сестрою в сільському ФАПі працює Діана Романова. Дівчина приїхала з міста Шостка відразу після навчання. Вчилася в Шостинському фаховому медичному коледжі. І потім ще навчалася рік у Києві на підвищення кваліфікації на бакалавра. Я хотіла працювати в Ямпільській лікарні і приїхала туди. І мені сказали, що місць немає, але є у Шатрищі. Ну, і я погодилась. Люди були дуже раді, тому що у них з'явився новий фельдшер, медсестра, точніше. І, ну, приходять на прийом. Та... За словами Діани Романової, в селі переважно мешкають люди похилого віку, а тому звертаються до медичних працівників досить часто. Дуже багато проблем зі спиною. Там защемлення нерва, з гіпертонічним кризом багато людей. Тут більшість села літні люди, тому більш всього з тиском. На даний момент, ну, вистачає. Далі будемо брати ще аптеку, щоб можна було людям купувати ліки, а не їхати в город. І будемо розширювати ще ліки, ну, уколи, там, щоб більше надавати допомогу. Що стосується дороги, яку у попередньому сюжеті згадували мешканці Шатрищ, то на ній тривають ремонтні роботи. Дорожні служби завершують укладку суцільного покриття на ділянці біля села Деряжня. А на інших відрізках, де такі роботи не плануються, триває ямковий ремонт. Thank you.
Пенсіонер Шостка отруївся грибами, які зібрав біля Білиці. Чоловік з'їв смажені пластичні гриби здебільшого сироїжки, зібрані в лісі біля села Білиця Ямпільської громади. Наразі хворий знаходиться на лікуванні у Шостинській лікарні. Раніше ми повідомляли про випадки отруєння грибами в селі Антонівка та селищі Свиса. Зайнялось сміття, а вогонь перекинувся на гараж. Вчора в місті Шостка рятувальникам довелось гасити велику пожежу по вулиці Свободи. Куди туди зайшов, да? А? Ти матюга туди. Триває збір підписів за петицію про присвоєння звання Героя України Геннадію Дурманову, загиблому герою села Шатрища. За відповідну вимогу до президента проголосували вже понад 2700 людей. Дурманов Геннадій Миколаєвич народився в селі Шатрища Ямпільського району, але останніми роками проживав в Шості, має 3 дітей. З початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, пішов до військкомату і записався до лав ЗСУ. Від самого початку воював на Донеччині. Професор, діду, так називали його побратими по зброї, гинув 3 листопада 2022 року в населеному пункті Павлівка Донецької області. У нього залишилась дружина, діти, старенька мати, брати та сестра. І наостанок про погоду. Як повідомляє Сумський гідрометцентр, 21 вересня на півночі Сумської області погоду визначатиме поле підвищеного тиску. Мінлива хмарність без опадів, вночі та вранці місцями туман. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі +9, +14, вдень +21, +26 градусів Цельсію.